Роками воду жителі Коретнян набирали зі своїх криниць. Та після того, як запрацював Минайський водозабір, місцеві колодязі висохли. Тож тутешнім довелось користуватись водопроводом. В результаті у селян накопичились величезні борги. Люди багато не сплачують, тому що дорого водичка на все була з колодязі. Забрали їх Минайський забор на город качати, в людей водичка пропала. Люди платили, коли була нормальна ціна за водичку, але тепер вже ціну велику поставили, та як у городі почти люди не сплачують, тому що водичка була в нас. А колодці стали пусті. Вода є тепер, але ми воду свою мали. От я в школі тут працювала, я 10 років води не було, треба з відром ходити пів села, щоб тут воду, посуду помити дітям. Є всіх борги, а чого така вода дорога? Наприклад, вода текла по селові. Ніхто не ремонтував. І вони все списували на людей. Наразі борг села перед водоканалом близько 14 мільйонів гривень. Ще у минулому столітті тут ухвалили рішення, що обслуговувати мережі будуть органи місцевого самоврядування. Однак коштів, аби проводити ремонт труб, не мали. Тож виправляти ситуацію доводиться зараз, каже голова села. Почали перше питання домовлятися з водоканалом, бо в нас були заблоковані рахунки за великих боргів. Домовились і по домовленостям почали замінювати дану мережу. На сьогоднішній момент у нас є два підводачі водопроводу. Це один в село Кінчиш, другий – це село Коретняни, Часлівці. Прошлий рік ми поміняли ці труби, цього року Кінчиш вже перепідключили, зараз буквально в ближайший час перепідключимо і село Коретнян. Насправді при новій трубі перестали бути витоки, і на сьогоднішній момент не виставляються нам такі космічні непідйомні рахунки з водоканалом, які ми не можемо осилити. Це означає, що сума приблизно із 280 тисяч гривень, яка виставлялася вже не перший рік на Кінчиш, упала до 60 тисяч гривень. В принципі, населення потрохи почало платити. Населення почало платити. Ми з населенням працюємо. Хто має борги, підписує договір реструктуризації. Ціну за куб води визначають у водоканалі, каже сільський голова. Це до відома тих, хто нарікає на високу вартість послуги. Окрім заміни старих труб, залишається тут ще одне досі невирішене питання. Ведемо перемови з водоканалом і хотіли би передати мережі на баланс водоканалу. Це частково зменшить і нашу суму боргу у зв'язку з тим, що є балансова вартість мереж. І комунальне підприємство має займатися наданням послуг, а не сільська рада. Для того, щоб на 100% модернізувати водопровідну мережу у двох селах – Коретняни та Кінчаш, потрібно біля 15 мільйонів гривень. Якщо включити ще й село Числівці, вартість зросте ще на 5 мільйонів гривень. Тож фінансувати проект чи ні, вже будуть вирішувати у Мінрегіонбуді.